комітет, який є в парламенті, в тому числі розглядається комітетом. І ми сподіваємося, що до нового року ці зміни будуть прийняті. Вони зроблені разом з робочою групою, в тому числі, яка була при Міністерстві юстиції, яку входив Єгор Соболєв і підписав відповідний законопроект. І коло осіб там поширюється, там додавлені судді Конституційного суду, розповсюдження йде на виборчі посади, тобто виборці будуть знати, чи розповсюджуються заборони, чи є особи люстраційними, і вже вирішувати голосувати за них, чи не голосувати.